Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні. 12, 13, 14 січня у нічні години температура повітря в більшості наших областей знизиться до 12-18 морозу. 11 січня похолодання вже розпочнеться, але ще м'яко. Температура повітря протягом дня вівторка становитиме 0-5. Вітер буде переважно північний, рвучкий, некомфортний. Через похолодання зміцниться ожеледиця на дорогах та тротуарах. Обережно. У вівторок на заході в Закарпатті – -6, +1. Протягом усього дня погода буде похмурою, вранці, можливо, пройде дрібний сніг. В північних областях – -4, -10. Сонце в цей день буде рідко з'являтись хмар, у день очікується сніг, який до вечора повинен закінчитись. В південних областях – -5, +1. Зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами без опадів. В східних областях також опадів не очікується, сонце в цей день буде рідко з'являтись хмар – 0-6. В центральних областях – -3, -9, протягом усього дня буде триматись хмарна погода. 11 січня вівторок хмарна погода протримається у Києві весь день. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий сніг, який до вечора повинен закінчитись. -9 вночі і 4 морози – температура повітря в день в столиці України. 11 січня в Харкові хмарна погода буде триматись до самого вечора. Опадів не очікується, до -9 опускатиметься стовпчик термометра вночі і 4 градуси морозу температура повітря в день. Вітер північний слабкий. В Харківській області вівторок зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами без опадів. Від -9 до 0 коливатиметься температура повітря протягом доби. Наші пращури цього дня слідкували за вітром і хмарами. Якщо вітер дув з півночі, а небо при цьому було безхмарним, то слід очікувати морозу. За місячним календарем один із найнесприятливіших днів у місячному циклі. Можуть відвідати тривожні почуття, страхи. Можуть виникнути ускладнення на роботі, у справах, не просто досягти домовленості. Уникайте виникнення напружених ситуацій, відкладіть нові зустрічі, знайомства. Тримайте під контролем емоції. Для творчої роботи період цілком сприятливий. Зверніть увагу на самопочуття, період, який бажано направити на зміцнення здоров'я. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.